відмічається зростання захворюваності на грип та інші гострі респіраторні інфекції. Зокрема, якщо давати щоденну інформацію, то за п'ятницю, суботу, неділю ми маємо загалом 416 хворих, за понеділок ми маємо 570 і за вівторок ми маємо 582. Тобто йде тенденція до збільшення кількості хворих. Тобто, я думаю, на цьому тижні місто Рівне перейде епідемічний поріг з грипу та інших ГРЗ.